привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Тетяна. Тетяна. В цьому відео я хочу поділитися з вами одним класним рецептом печива, печення печива. Ну, моїм самим-самим любимим. Його робити дуже просто і дуже легко. І мінімум інгредієнтів. І так, поїхали. Нам потрібно борошно, розрихлитель, 2 яйця, 200 грам сахара і 200 грам маргарин або масла. У мене маргарин. Нам потрібна нам мисочка і потрібен нам вінчик. І так, поїхали. Зараз я буду розбивати яйця. Так, розбила я 2 яйця. Зразом сюди всипаю сахар 200 грам. І перемішуємо все це діло. Маргарин повинен бути теплий. Як теплий? Ну, ви його повинні були витягти з холодильника і розтяг. За пару часів, щоб він розтав. Ну, я що роблю? Я його взагалі-то відкриваю, ставлю у мікроволновку і розігріваю. Зараз я вам все покажу. Ну, коротше, в мене не все так, як у людей. Коротше, розмішуємо. Зараз я вам покажу, коли я розмішую. Ось я вже забила, як могла, ручну. І тепер нам потрібно 200 грам. Дивіться, тут у мене позначило. 200 грам, значить я тут просто одріжу. Щоб воно скоріше розтопилося, я його порізала. Ось дивіться, я розтопила маргарин. Це я змішала, збила, коротше, до білої пінки. Тепер ми вводимо маргарин. Невдобно однією рукою знімати, другою колотити. Так, влили маргарин. І колотимо. Насипаємо цього розрихлителя, чайну ложку десь. У мене на глаз іде. Десь тут скільки? 10 грам тут ось написано, бачите? То я половину десь висиплю. Від пачечки. І починаю вводити борошно. Борошно по рецепту 400 грам. У мене, бачите, борошно. Я, коротше, на глаз. У мене все на глаз. Зараз буду вводити борошно. Не буду його просіювати. Ну, можна просіювати, взагалі-то. Ось. Добавляємо ще борошно. І мішуємо. Ось так. Мішуємо. Бачите, добавляємо ще трішки борошно. Дивіться, яке воно стало. Тепер його бажано, коротше, на цей. Викласти і чуть-чуть вмістити. Висипаємо. Так. Ось таке кісток вийшло. Тепер ми його умотуємо у піщову пленку і ставимо в холодильник на півгодинки. Понадобляться для печення формочки, а можна звичайним стаканом видовлювати. Коротше, без різниці. І так. Ще я собі ніяк не куплю скалку, як правильно кажуть, скалка.
Ну, те, що розкочувати тісто. Всігда хожу, думаю, треба купити, треба купити, треба купити, а потім думаю, блін, та я ж так багато не готовлю. То, в принципі, вона мені і не треба. І то. Достаю я тісто. Холодне воно. Зараз переріжу на дві частинки. Зараз буду вам показувати. Перерізав я його на дві частинки. Одну частинку буду вимішувати, а другу буду ставити опять в холодильник, щоб воно не розтало. Поїхали. Розкочуємо. Ось так. Посипаємо борошно. Зараз буду вся в борошні. Ось так. Розкочуємо. Красота. Чим тоньше ви розкачаєте, тим воно буде хрустіше у вас, ну, хрумке. Так що дивіться самі, яке вам потрібно. Так, беремо формочку. Ну, наприклад, у мене сердечко, квіточка. Умочаємо в борошно, щоб воно не прилипало. І видовлюємо. Все дуже-дуже просто. Така красота виходить. Коротше, рецепт дуже легкий. Приготує навіть дитина, мабуть. Не знаю, ну я готую. Хоч я вже не дитина. Але... У мене виходить. А якщо в мене виходить, значить у вас виходить. Все просто. Знаєте таке, якщо у когось виходить, то це значить, що і у вас виходить. Це вам знак. Знак от вселенной, що і в вас таке получиться. Так, тепер трішки. Ось така ще пластмасова штучка в мене, дуже сердечко. Трошки сердечок щас начав. Бачите? Квіточки і сердечки. Ось такі. Так, моя перша порція готова. Буду її ставити в духовку. На 180 градусів на 15-20 минут. Так, вже готові, спеклись. Зараз буду доставати. Ось так. Подивіться, які красиві. Ай, хороці. Так, друга порція іде. Даже рибки зробила, бачите? Ось рибки йде. Да. Печемо. Ось така рибка. Дерево. Це мені на цьому попалося. Чи в пластиліні щось таке ліпила. Так я його не викинула. Думаю, нехай буде. А ось. Ось такі формочки. Ось зірочка і цвіточок. А можна обичним стаканом видавлювати. І так, у мене вийшло три ось такі підноси. Видно вам три ось такі підноси. Ще один допікається. Два у мене вже тут. Сома, приємніша частина. Тоті, дивіться, рибки. Рибки, ді-ді-ді. Рибки, сердечка. Зараз я вам покажу. Рибки, сердечка. Дивіться, рибки, сердечка. Сама моя улюблена частина. Кофейочок. Так, рецепт дуже легкий, простий. Багато інгредієнтів не потрібно. І виходить дуже... Ой, яке ароматне печиво. Смачне і ароматне печиво. І так, пробуємо. Пробуємо рибинку.
хрумка, смакота. Всім приємного апетиту. А куфа, куфа вообще, с куфом вообще бомба. Печенье как раз до куфа, до чаю, вообще супер рецепт. Робіть усі. І відписуйтеся, в кого получився. Все, бай-бай.